Безвізовий режим – це зобов'язання української влади перед українськими громадянами. І той, хто не голосує за закони, які підготовлені українським урядом разом з європейськими і західними експертами, той, хто не підтримує прийняття цих законів, він виступає проти того, щоб українські громадяни не просто отримали право безвізових поїздок до Європейського Союзу, а щоб українські громадяни стали дійсно частиною об'єднаної Великої Європи. Я звертався і звертаюсь до парламенту про те, щоб проявити мудрість і політичну відповідальність. І не може бути взагалі дискусії. Якщо нема прийнятих законів, нема безвізового режиму. Якщо є прийняті закони, і ці закони відповідають критеріям Європейського Союзу, то у нас дуже високий шанс отримати безвізовий режим. Ми сьогодні якраз в чотирьох дуже ретельно обговорювали цю тему. І в цієї теми ж може бути два аспекти, розумієте? Тобто перший аспект є суто технічний. Чому я наполягаю на тому, що закони повинні бути прийняті? Тому, щоб ніхто не сказав з різних експертів, що Україна не виконала технічні критерії. А є другий аспект, політичний. Якщо буде хоча б одна зачіпка про те, що Україна не виконала технічні критерії, дехто може виступити і сказати, що саме з-за того, що не виконали технічні критерії, ми не прийняли рішення про надання безвізового режиму. Колеги, мої партнери і колеги з Європейського Союзу запевнили, і їх запитайте краще, ніж мене, що якщо ви виконаєте технічні критерії, то політичних умов при наданні безвізового режиму не буде. І я в цьому переконаний. Шлеруються завтра, післязавтра, на позачергову сесію, до вівторка. Будуть голосувати на благо українського народу.